кохала спи, ще темно навкруги, купає небо зорі у потоці, ще біля милих пліч дрімає тепла ніч у полотняні вишитій сороці. Ще спи, кохана, спи, а з вітром осока, мов дівчина внучка, шепочеться, цілується безтямно. Яке тепло долоні, чи дійсність це, чи сон? А ти така сьогодні гарна-гарна. Ще спи, кохана, спи, ти ночі не буди, ласкаву тінь щасливої усмішки. Такі покоси, травень склав у ліжко, і десь весінньої співають солов'ї. Акацій цвіт м'який, зелений шум ріки, і десь світанку розстелився гомін. Ще спи, кохана, спи, ми в травах голубих, а трави нас не віддадуть нікому.